Майже 70 внутрішньо переміщених осіб можуть опинитися на вулиці. У Львові виник конфлікт навколо прихистку, який від початку повномасштабного вторгнення створила благодійна організація «100% життя». Нині мешканці шелтеру залишилися без світла, доступу до душових та гарячої води. За словами керівництва організації, їх в такий спосіб намагається виселити орендодавець, у якого вони винаймають приміщення, хоча термін оренди ще не сплив. У проблеми розбиралася Оксана Ясницька. Ми з дитиною встали в 4-й ранку, і був дуже сильний обстріл, і ми зібралися без речей, тільки документи в нас були. І ми виїхали на вокзал, там людей було дуже багато, їхали по 20 людей в купе. Тобто сидячи 28 годин. Із рідного Харкова Альона разом із сином Сашком виїхали 4 березня 22-го року. Спершу селились на Волині, а згодом переїхали до Львова. У цьому прихистку живуть всього 4 місяці, але вже звикли до комфортних умов. Тут їх забезпечили харчуванням, вони мали можливість прийняти душ, а головне – у них був дах над головою. Втім, уже декілька діб у прихистку відсутня електрика, а помитися немає змоги. Нас в одну хвилину залишили без світла, без душа, тобто, вже другий день ми тут без світла, не телефони не зарядити, нічого. Доступу до душових кабінок у мешканців нема, бо тепер там інші замки. За словами благодійників, усе це справа рук орендодавця, у якого вони винаймають 2 поверхи будівлі з початку Великої війни. Між сторонами був укладений договір оренди, термін якого спливає 1 травня. Тоді ж благодійна організація планувала переїхати в інше приміщення, але зробити це, кажуть, у них не виходить. Коли ми почали переїжджати, він почав рейдерські дії, він почав перешкоджати нам виїхати. Він, мало того, він ще подав на нас заяву за крадіжку. В нього вистачило наглості сказати, що це його речі, при тому, що в нас є всі документи на наші речі. Нині у прихистку проживає близько 70 внутрішньо переміщених людей. Це і діти, і дорослі, і люди похилого віку. Керівництво шелтеру каже, попри складнощі, намагаються і далі забезпечувати людей харчуванням і гарячою водою. Ми стикнулися з тим, що маленька дитина не може навіть мама зварити їй каші, тому що просто немає кип'ятку. Ми ходимо, виходимо з різних ситуацій, ходимо десь кип'ятимо, шукаємо, де можна це зробити. Благодійники кажуть, що місяця сплачували орендну плату у розмірі близько 65 тисяч гривень. Оплачений і наступний місяць, тож не розуміють причини передчасного виселення. Натомість власник приміщень переконує, орендарі не виконали умов договору, адже пошкодили його майно і обіцяли зробити ремонт, але не зробили його. Ми в липні, згідно умов договору, вирішили провести інвентаризацію, технічний стан тих приміщень. Вартість коштів, які необхідно вкласти щодо відновлення приміщень, були здійснені незворотні суттєві пошкодження, складає 649 тисяч 429 гривень. Сума була погоджена. І сторонами писали там додаткову угоду, де сторона зобов'язалась до листопада місяця усунути всі ті пошкодження і провести ремонт. За словами Ігоря Микичака, благодійна організація попросила продовжити термін оренди до травня, адже коштів відшкодувати збитки у них на той час не було. Та оскільки умови договору і донині не виконані, орендодавець наполягає на виселенні людей і відшкодуванні збитків. Тим часом у міській раді кажуть, з проблемою, яка виникла у прихистку, ознайомлені і вже запропонували свою допомогу у розміщенні людей, які опинилися під загрозою виселення. Ми запропонували, що ми можемо людей розмістити і щоб мешканці отримували необхідні послуги і сервіс, який потрібен для того, щоб комфортно проживати на території міста Львова. Волонтери кажуть, переселенцям вже підшукали прихисток, але на переїзд теж треба певний час. Як тільки людей переселять, почнуть робити тут ремонт власними силами. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.